Миру Божого! Сьогодні все очевидніше, що земне життя людства добігає до кінця. Про це чітко говорить Біблія і це підтверджують наукові факти. Всі знають, що Земля має магнітне поле, це доведено вченими. Дослідження магнітного поля Землі відбувалося протягом 100 років. За ці роки зменшилося магнітне поле на 5%. Що це значить? Доктор Берц взяв факти дослідження, зробив приголомшливі математичні розрахунки і довів, що Земля – молода планета, якій не більше 6 тисяч років, і ресурси Землі закінчуються. Причина – зменшення електромагнітного поля. Воно буде таким малим, що життя буде на Землі неможливе. Які будуть наслідки для нас? Це буде руйнація ланцюгів ДНК і наслідок мутації, катастрофи для супутників, не буде інтернету, телефону і так далі. І теологічні катастрофи, землетруси, повені, цунамі. Не будьте безпечні, шукайте, знаходьте Господа, лише в ньому наше спасіння. Не гайте часу. Амінь.